Уздовж прикордоння Чернігівської області зводять фортифікаційні споруди. Відео з кордону оприлюднив голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус у своєму телеграм-каналі. На сьогодні масштабні інженерні роботи із зміцнення державного кордону та спорудження фортифікаційних споруд для підвищення обороноздатності країни тривають. Будівельники дуже вмотивовані, адже усвідомлюють важливість виконання свого завдання на належному рівні, говорить очільник області. Всі фортифікаційні споруди робимо капітально. Задля того, щоб вони як можна довше протримувалися, прослугували. Дай Боже, щоб ними ніколи не користувались на нашій Чернігівщині. Але якщо така потреба буде, то ми обов'язково зустрінемо ворога, як це ми зробили у 22-му році, але набагато якісніше, набагато краще.